Вітаю вас, шановне товариство. Ми знаходимося на території античного міста Пантікапей в українському Криму. Які народи жили в цій державі, в яких богів вірували, що поєднує Сумер, Спарту і Боспорську державу. Про все це дивіться в нашій програмі. Вся так звана всесвітня історія була у 16-17 століттях фальсифікована істориками Священної Римської імперії германської нації, відомої під назвою Першого Рейху. Вони придумали міф про колонізацію греками Середземномор'я, українського Причорномор'я, яка начебто відбулася в часи еліністичного періоду античної доби. Антична доба всесвітньої історії тривала з 7 століття до нашої ери по 6 століття нашої ери, а еліністичний період античної доби тривав з 4 століття до нашої ери по 1 століття нашої ери. Саме в рамках цієї античної доби, на думку істориків Першого Германського рейху, і відбулася фейкова грецька колонізація української Тавріди. Особлива роль в цій концепції була приписана малоазійському місту Мілет. Воно начебто створило більшість еліністичних поселень на українському узбережжі Чорного моря, починаючи з 6 століття до нашої ери. І керували цими процесами жерці храму сонячного бога Аполлона. Запам'ятаємо цей факт і послухаємо, що говорять з цього приводу науковці. Література, яка досліджує цей період, фіксує надзвичайно щільні, тісні контакти між саме між містом Мілетом і тими колоніями грецькими, які перебували на теренах сучасного Криму і Північного Причорномор'я. Отже, літератори та історики античної доби свідчили про інтенсивні контакти між містом Мілет і елінськими містами в українському Причорномор'ї. Такі контакти, як стверджують археологи, дійсно були. Документально абсолютно не підтверджено, що саме греки були засновниками еліністичних міст в Тавріді. Проте нав'язана германськими істориками Першого рейху теза про грецьку колонізацію українського Причорномор'я і досі жива, а музейні працівники переповідають її відвідувачам кримських і не тільки кримських музеїв. Пантікапей був заснований греками, вихідцями з міста Мілет. А пізніше, у 5 столітті до нашої ери, саме Пантікапей стає ядром, навколо якого об'єднуються міста Керченського і Таманського півострова. І таким чином виникає нова монархічна держава – Боспорське царство. Таким образом виникає нове монархічне государство Середземномор'я – це Боспорське царство. Боспорське царство було скіфо-елінською державою. І в цьому зв'язку нас цікавить питання скіфського родоводу, яке стає ключовим питанням в дослідженні проблематики виникнення феномену елінізму. В основі цієї елінської проблематики, на нашу думку, лежить ключове питання – хто кому скіф? Усталені наукові міфи переконують нас, що скіфи як етнос існували приблизно з 5 століття до нашої ери по 5 століття нашої ери. В полоні цієї міфології істориків Першого Германського рейху і досі знаходиться українська історична наука, зокрема українська археологія. З самого початку, коли сюди переселялися вихідці із Мілету, тут місцевого сілого населення скіфського не було. Скіфи починають з'являтися в цьому районі десь у другій половині 6-го сторіччя до нової ери. Переважна частина сучасних істориків автоматично прийняла з германською концепцією грецької колонізації українського Причорномор'я, яка суперечить реальним фактам археологічної науки. Вона принижує роль предків українців, скіфів, та свідомо перекручує
історію елінської цивілізації на півдні України. Фактично, ці професійні історики у своїй більшості перетворилися на пропагандистів ідей російського і германського нацизму, виступаючи в гібридній війні проти України на боці наших ворогів. Вряд ли греки прийшли із Северного Причорномор'я. Навряд чи греки прийшли з Північного Причорномор'я. Швидше за все, це була автохтонна група, котра вже була в Малій Азії і материковій Греції. Саме ці греки і колонізували Північне Причорномор'я. І іменно ці греки вже колонізували Северне Причорномор'я. В рамках гібридної війни проти України та її древньої історії на основі ідеологічних схем професійних істориків свою пропагандистську функцію реалізують і професійні музейні працівники. Останні, не звертаючи увагу на археологічні артефакти, які зберігаються в їхніх же музеях, свідомо чи безсвідомо роблять акценти на фальшивих емоціях, буквально витискуючи сльозу з відвідувачів, наприклад, кримських музеїв. Тільки уявіть собі, люди жили в землянках, при цьому вони привозили цілі кораблі мармуру, щоб збудувати великий храм, головний храм міста. Чеканили при храмі срібні монети, хоча жили при цьому в землянках. Професійні історики – люди достатньо кон'юнктурні. Часто пишуть свої історії, догоджаючи владі. З богами і міфами все набагато складніше. Наприклад, якщо ми спробуємо проаналізувати історію скіфо-елінського міста Пантікапей, яке стало в 5 столітті до нашої ери столицею Боспорського царства України, ми побачимо, що це дійсно була скіфо-елінська держава. Феномен Боспорського царства полягав у гармонійному сплаві скіфської, сарматської і елінської культури. Це завжди була держава, що не мала конфліктів на релігійній основі. Не імівши конфліктів на релігійних почвах. Україна, до речі, до вторгнення російських гібридних військ завжди була релігійно і етнічно толерантна. Традиційна полікультурність і поліетнічність, які завжди були і є характерними з древніх і до сучасних часів для українського суспільства, найкраще проявляється в традиціях поховань. Зокрема, в Пантікапеї археологи знайшли дуже цікаве поховання елінської доби. Воно дало чимало відповідей і сформулювало чимало нових запитань щодо особливостей формування і розвитку тогочасного суспільства Боспорського царства України. В одній з могил було знайдено поховання жриці скіф'янки, але жриці грецької богині Деметри. Отже, в цьому могильнику яскраво поєднувалися елінські і скіфські традиції поховального культу. Залишимо за дужками обмовку за Фрейдом працівниці Керченського музею щодо грецької богині Деметри. Насправді вона була елінською богинею родючості, хліборобства та шлюбу. А ще вона була, за свідченням міфів, рідною сестрою і першою дружиною бога Зевса. Такі само традиції одруження царственних осіб на своїх рідних сестрах і дочках, щоб не втратити трон, ми згодом побачимо в Древньому Єгипті та імперії інків. Бог Зевс, за свідченням українських вчених Валентина Даниленка і Миколи Чмихова, мав трипільське походження. А ім'я Деметри в перекладі з давньоелінської мови означає «мати земля». Отже, шлюб Зевса, бога неба, і Деметри, богині землі, символізував єдність землі і неба, що було характерним для міфології скіфо-трипільської цивілізації України. Скіфи, до речі, ховали своїх померлих в курганах. Давнє українське місто Керч, нині тимчасово окуповане російськими агресорами, оточене ланцюгом скіфських курганів, що проглядаються на горизонті. Все це – артефакти поховальних традицій, зокрема, часів Боспорського царства. Один з таких артефактів – Мелек-Часменський курган, 4 століття до нашої ери, знаходиться в самому центрі Керчі. Подібні монументальні усипальниці будувала місцева скіфо-елінська знать. Ще один такий курган на околиці міста
має назву «Царський». Це шедевр античного будівництва, який випередив свій час. Він спроєктований дивовижним чином. Коли входиш до нього, шлях здається значно довшим, ніж є насправді. Варто озирнутися, і бачиш яскраве світло, немов від свічі. Могила в цьому кургані нині пуста. Не виключено, що в ньому міг бути похований легендарний герой Геракл, прабатько скіфів-аріїв і спартанців-дорійців. За міфами, він народився поблизу міста Пантікапеї. А в музеї Пантікапеї нині Керчі і досі зберігається його надгробний пам'ятник. Це пов'язано якраз з Дорійською навалою, тому що Грецію свого часу, судячи з археологічних даних, наприкінці другого тисячоліття до нашої ери захопила навала якихось племен, які прийшли з півночі. Північ від Греції – це наша територія. Саме з наших земель і прийшла ця навала. Їх називали лелегами, пелазгами тощо. Вчені 19 століття Єгор Класен і Олександр Чертков вважали, що пелазги заселили територію сучасної України протягом 4-3 тисячоліть до нашої ери. А філолог Олексій Соболевський ототожнював пелазгів з носіями трипільської археологічної культури, що були предками кочового племені кімерів або кімерійців. Частина кімерійців, за версією Геродота, осіла в Криму, змішавшись з місцевим населенням, отримала назву таврів, а згодом – тавроскіфів. Ще й тепер у Скіфії є кімерійські фортеці й кімерійські переправи. Є й країна, що називається Кімерія. Є й так званий кімерійський Боспор. Загалом простежується цікавий цивілізаційний ланцюжок, який пов'язує трипільців – це племена лелегів, пелазгів, теукрів, сіверів, вони ж сумери або кімери, і таврів, скіфотаври. Священною твариною у племен трипільської цивілізації був бик, він же тавр. Тавром прикидався елінський бог Зевс, коли бігав наліво до чужих жінок. Згадайте, наприклад, міф про викрадення Зевсом красуні Європи. Зевс тоді перетворився на бика, запропонував Європі, дочці фінікійського царя Фенікса, перепливти з ним Боспорську затоку, яку Геродот називає Кімерійською. Пантікапеї і досі височіє гора Мітридат на честь сонячного бога Мітри. Його зображували як чоловіка з головою бика, тобто тавра, або як юнака з кінжалом, що здійснює ритуальне вбивство бика. Між іншим, Кримські гори тоді теж називались кімерійськими. Сівери тотожні індійським сувірам. Сувіри в епосі Махабгарата ототожнюються сіндами, а Сіндіку, країну сіндів біля Керченської протоки, знає ще в 5 столітті до нашої ери. Саме до Тмутаракані на теренах колишньої Сіндіки прагнув добутися новоград-сіверський князь Ігор. Таким чином, завдяки дослідженням відомого сходознавця Степана Наливайка, ми можемо простежити зв'язок між сіверами-сумерами, які жили на території Чернігівської та Сумської областей, сіндами, які жили в українській Кубані, кімерами, які жили в Тавриді, зокрема в Криму, і сумерами-шумерами, які жили в Месопотамії, нині це територія Іраку. Деякі античні автори, які писали після Геродота, 5 століття до нашої ери, згадують сіндську скіфію, яка була локалізована у понизі Дніпра Борисфена. Таким чином, ми можемо зробити висновки, що сінди, сувіри, сівери, кімери жили не тільки на Кубані, але й в інших регіонах Древньої України. Нині це території Чернігівської, Сумської, Полтавської, Дніпровської, Донецької, Херсонської, Кримської областей України, Української Кубані та Ставропілля. Грецький інтелектуал Демосфен стверджував, що Афіни отримували половину необхідного їм хліба з Боспора Кімерійського. Як свідчать археологи, фортеця Пантікапей була більш потужною, ніж фортеця Афін.
Та й некрополь дуже відрізнявся. Він складався з довгої череди курганів, які прямували з міста в безмежний скіфський степ. Аналіз поховань боспорської знаті свідчить про скіфську курганну традицію, дещо удосконалену елінами української лади. Це удосконалення полягає в активному використанні кам'яних брил при побудові внутрішньої камери та входу до усипальниці. Проте сама скіфська курганна традиція поховання померлих фіксується археологами щонайменше з 3-го тисячоліття до нашої ери і є додатковим свідченням того, що скіфи, як писав римський історик Помпей Трох, є старшими за єгиптян. Пантикапей мав цитадель потужнішу за цитадель Афін. Самі поміркуйте, чи могла колонія мати більшу фортецю, ніж метрополія? Явна нестиковка істориків першого германського рейху. Віднайшовши карту давніх Афін, я побачив, що половина території міста називається Мілета. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя. Варто відзначити, що питання локалізації тих чи інших держав, міст, народів, згаданих в історичних та літературних джерелах, завжди були предметом наукових дискусій. Наприклад, батько історії Геродот і батько географії Страбон писали свої праці, посилаючись на свої враження від власних подорожей, змішуючи їх з переказами, міфами і казками. Згодом цю методологію назвали красивим терміном «історична традиція». В історичних книгах, починаючи з середніх віків, почали писати, як стверджує історична традиція, далі за текстом. Тому, коли нам кажуть, що історична традиція, сформована істориками першого германського рейху, то є абсолютна істина, ми маємо право на сумніви. З таким же успіхом ми можемо стверджувати, що сказане сучасними українськими дослідниками теж колись зробиться так званою історичною традицією. Хоча сучасні підходи все-таки передбачають комплексний аналіз фактів з історії, археології, географії, мовознавства, теології та міфології. Це питання потребує додаткових археологічних історичних досліджень, і мені важко відповісти на питання, чи Мілет, про який повідомляється в давньогрецьких джерелах, є тим Мілетом, який був розташований на теренах сучасної там північної України. Варто також провести і аналіз міфологічних джерел щодо створення давньоукраїнського міста Пантікапей. Вони також підтверджують не грецьку, а сумерсько-кімерійську версію заснування столиці Боспорської держави. Як стверджують елінські міфи, місто Пантікапей заснував син одного з царів Сіндіки – Аета. Його країна звалася Ея і була локалізована на землях української Кубані. Коли воїни Еї переслідували грецьких крадіїв-аргонавтів, які вкрали у них золоте руно, вони зійшли на берег Боспору Кімерійського. А тамтешній скіфський цар Агает дав їм частину своєї землі, де й було засноване у 6 столітті до нашої ери місто Пантікапей. Отже, в 6 столітті до нашої ери скіфи вже там жили, що суперечить версії істориків першого германського рейху. І ще одна версія, на цей раз космічна. Сумери поділяли небесну сферу на три частини, які вони називали шляхами. Шлях сумерського бога неба Ану відповідав поясу зодіаку. Шлях бога Енліля – північній півкулі землі, а шлях бога Ея – південній півкулі землі. На території української Кубані, тимчасово окупованою Росією, і досі протікає річка Ея і знаходиться місто Єйськ. А Азовське море, на переконання наших предків, було кордоном між Європою і Азією. А дехто доводить, що воно було кордоном між північною і південною півкулею землі в античні часи. Таким собі нульовим
кімерійським грінвіцьким меридіаном. Боспольська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Аполл, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській ладі. На монетах Боспорського царства України, яке проіснувало з 5 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери, розміщували зображення сонячного бога Аполлона і арійський тризуб. Згодом тризуб переходить на монети Києво-Руської держави, яка у 9-12 столітті нашої ери стає генетичною спадкоємицею Боспорського царства України. В цей же час на престолі Тмутараканського князівства, створеного легендарним київським князем Святославом на землях української Кубані та Східного Криму, керували чернігівські князі, які були підпорядковані Києву. Але це тема для окремої розмови. We'll be right back.